Двоє жінок, інспекторів управління Держпраці області, потрапили до лікарні, а мали потрапити у швейний цех. Як часто і чому перевіряльників не пускають на швейне виробництво і як значною мірою зашитий бізнес виходить із тіні? Про це нині у темі дня говоримо із членом правління обласної ліги роботодавців легкої промисловості Хмельниччини і власником торгової марки Валентином Бабієм і начальником відділу праці управління праці і соціального захисту населення Хмельницької міської ради Віталієм Усенком. Добрий вечір. Вітаю вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюємо із сурдоперекладачем Ольгою Рибак. Долучайтеся до розмови. Отож, охорона не впустила інспекторів управління Держпраці області у швейний цех на Молодіжній 14А. Їх грубо виштовхали геть, а тим часом швеї тікали з цеху. Це підтвердив начальник відділу управління Держпраці області Юрій Вдовін. Послухаємо коментар. Це просто наші люди хотіли поспілкуватися з найманими працівниками, знати, в кого вони працюють і яким чином їх, чи вони працевлаштовані. Охорона в брутальній формі, застосовуючи фізичну силу, хапаючи жінок руками, штовхаючи їх, грубо кажучи, викинула з приміщення. Люди змушені були викликати, повідомляти наші швидку, викликати поліцію. Люди були внаслідок таких дій були госпіталізовані. В них там не знаю на який характер травм, але таке стан був близький до передінфарктного. Одразу зауважу, згадані жінки сьогодні уже на роботі, як повідомили в управлінні Держпраці. Але, панове, як вважаєте, от про що свідчить така от ситуація, яка мала місце на Молодіжній? Прошу, пане Валентине, вас. Про що свідчить дана ситуація? Ну, взагалі, треба розуміти, що на сьогоднішній день в швейному бізнесі досить нелегко. І, відповідно, на сьогоднішні часи торгівля стала хуже, заробітники заробляють все ж таки менше. Влада вимагає оформляти людей, але ж таки це в нас, якби, якщо брати ранішні часи, то в нас люди не привикли взагалі оформлятися. Тобто це якби новина для них. І якщо брати десь років 10 назад, то вся взагалі швейна галузь була майже в тіні, по крайній мірі, в Хмельницькій області це так було. І тому на сьогоднішній день має бути розуміння у самих працівників і у власників відповідно того, чи треба оформлятися, чи ні. Ну, а от така от реакція, яка була, от про що ця ситуація свідчить? Ну, я там не був, я не можу сказати, що як насправді воно там було, чи там так, чи так. Ну, це не наші, це не з нашої організації були люди, це не наш швейний цех, що входить до нашої організації. Не знаю, не можу сказати. Чому? Відповідно, може бути, що людина можливо, там кажуть охоронці якісь, можливо, охоронці мали чіткі вказівки. Можливо, так. Можливо, власника не було. Знаєте, хтось там перегнув палку з однієї сторони, хтось з іншої, якось так вона спічка і сполихнула. Зрозуміло. Пане Віталію, що ви скажете? Ну, я можу сказати, що і управління праці, і Держпраці вживають заходи, направлені на легалізацію тіньової зайнятості вже не перший рік. Активно почали працювати управління праці з 2016 року. Ми обійшли роз'яснювальні заходи, інформаційною роботою. Близько 4000 суб'єктів господарювання в різних мікрорайонах міста, в різних куточках. Ну, таких випадків нам не зустрічалося. Тобто, зазвичай нормальна, адекватна реакція. Люди розуміють, чому до них приходять. Ну, ви одразу роз'яснюєте, що ви не з перевіркою, а з роз'яснювальним? Візит до роботодавця може бути інший, але в будь-якому випадку, коли інспектора праці або спеціалісти управління праці, чи Держпраці, як в даному випадку, заходили на підприємство, то обов'язково вказується підстава, на якій прийшли. Це або направлення на перевірку, або, як ми ходимо з роз'ясненою роботою, це рішення виконкому, та обов'язково має бути посвідчення. Якщо цих двох документів немає, направлення на перевірку та посвідчення, або з якої інформаційно роз'яснена робота, це рішення чи наказ по управлінню праці. В даному випадку, наскільки мені відомо, було направлено на перевірку, було посвідчення. Ну, чомусь, мені здається, це поодинокий випадок, можливо, ну, в охоронця, можливо,
таке було сприйняття перевіряючих, а можливо, роботодавцю хотів довести, що він старанний працівник, але перестарався, скажімо так. От начальник відділу управління Держпраці області Юрій Вдовін упевнений, що ситуація на Молодіжній має всі ознаки нелегального виробництва з неоформленими працівниками. Ну, зазвичай, так. Да. Якщо роботодавця всі працівники оформлені, то йому немає за що переживати абсолютно. Я навіть з нашого досвіду скажу, безпроблемно запускають. Роботодавець дозволяє, дає можливість пересвідчитись, що працівники працюють в безпечних умовах праці, є витяжка, є освітлення, люди знову ж таки оформлені, супротиву ніякого немає. А це тільки може свідчити про те, що бізнес ведеться не зовсім законним, чесним шляхом. Прошу. Однак є така ситуація є, що люди, навіть маючи оформлених людей, все ж таки бояться, що якось неадекватно якось в них відберуть пояснення, чи якось надавлять на працівників, і чи ті самі ж працівники не зможуть коректно сказати якісь, наприклад, відповісти на питання, які їм будуть задавати ті ж інспектори праці. Тому є таке питання, що все ж таки люди бояться навіть з оформленими людьми приймати перевіряючих на даний час. От 372 тисячі гривень штрафу загрожує власнику швейного підприємства за недопуск на територію інспекторів праці. Це, знову ж таки, інформація від управління Держпраці. От, Валентине, невже підприємству вигідніше сплачувати такий штраф, аніж просто пустити або сплачувати офіційні податки? Ну, такий штраф взагалі, якщо випишуть підприємцю, то він просто закриється. Ну, в той же час він буде закриватися, ну, ніхто з цих швейних підприємців не зможе потягнути. У нас є підприємці, які великі підприємства, ті платять, є середні, є мілкі. Тобто треба розуміти, які. Є такі, що тільки почали свою діяльність, то вони там по пару людей мають. І взагалі їм дуже тяжко там теж світло мати там оплачувати і так далі. І приймати замовлення, і ну дуже тяжко. Тому якби на є такі підприємці до 5 людей, їм дуже тяжко. Можливо, там якийсь відсоток більше неоформлених. Ті, що більш-менш середні, вони вже майже зараз легалізуються. І я думаю, що якийсь певний час пройде і взагалі всі. Ну, це просто. А от за вашими оцінками, яка частина швейників на сьогодні працює поза легальним сектором? Може, в відсотковому відношенні? Не можу так однозначно сказати, але то, що було десь півроку назад, це може бути одна цифра. А то, що є на сьогоднішній день, ну я думаю, що ну, відсотків, можливо, 30-40 неоформлених максимум. У березні в проєкті «Суспільного звіту наживо» Хмельницький міський голова Олександр Семчишин підтвердив, що значна частина шайного бізнесу у Хмельницькому в тіні, але поволі із неї виходить. Нагадаємо. Швейних цехів, які в Хмельницькому в тіні, неймовірна велика кількість. Буквально минулого тижня в мене відбулася зустріч з представниками швейного бізнесу, які себе називають, так би мовити, сірим бізнесом, тобто частково легалізованим, частково десь прихованим. Ми їх спонукаємо через роз'яснювальну роботу, через наші постійні візити до них, бо ми робимо не перевірки, а візити, роздаючи пам'ятки, працюючи з працівниками, до того, аби вони стали бізнесом, білим бізнесом. Щоб не мати проблем з перевіряючими органами, бути, мати захищений бізнес, ну і отримувати підтримку з боку міської влади, про яку я так само їм, власне, розповів. Це можливість проведення ярмарок, це «Купуй Хмельницьке» за кордоном, це відшкодування ставок за ввезені завезене обладнання. Тобто, я думаю, що в нас піде дуже активна співпраця. Від того ефіру зауважу минуло півроку. Точно знаю, що створено обласну лігу роботодавців легкої промисловості Хмельниччини, яку ви, пане Валентине, представляєте. Тож, як відтоді пішла співпраця з міською владою? Чи є реальні кроки? Ми взагалі тільки почали спробувати співпрацювати з нашою владою, але ж таки є певні кроки. Ми навіть знали, що є деякі поліпшення для підприємців, відшкодування відсоткової ставки. До речі, це ми теж знали, коли почали співпрацювати з владою, що є така програма, вона реально працює. І ті підприємці, які хочуть, можуть звернутися і отримати кредит відповідний, і відшкодування відсоткової ставки.
Наші пропозиції були такі, що ми хотіли створити центр легкої промисловості Хмельниччини. В цьому плані ми подали заявку, щоб нам влада допомогла знайти приміщення, але ж поки що в нас якби є певні з цим питання. Ті приміщення, які нам показували, вони не відповідають то до мети центру, і вони знаходяться не в тому місці, який би ми хотіли, щоб було. Стосовно центру можу розказати. Якраз стосовно центру, стосовно потреби у такому центрі, говорила гостя нашого ефіру у травні. Це експерт Ради підприємців при Кабінеті міністрів Наталія Потапова. Вона зауважила, що ні в місті, ні в області немає програми експортного потенціалу і сказала, що центр необхідний. Давайте послухаємо. От ми ці речі зараз хочемо започаткувати, створивши от центр допомоги легкій промисловості. Якщо ми його створимо, то я рахую, що ми зробимо надзвичайно великий крок вперед. Тому що такого центру на сьогоднішній день немає в жодному місті України. Він є, наскільки мені відомо, в Кишиневі. Ну, маємо надію і сподівання, що ми домовимося, в нас вже є контакти, домовимося і поїдемо, обміняємося досвідом, подивимося структуру, функції, завдання і, можливо, щось привеземо сюди. Як ви казали, Валентине, ще приміщення не знайшли для цього центру, так? А чи їздили в Кишинів, чи десь уже якийсь досвід маєте? В Кишинів я не можу точно сказати, чи хтось з наших їздив, а даною інформацією не володію. Але ж таки досить зручний був центр для хмельницької промисловості, тим паче, що в Хмельницькому дуже великий відсоток швейних виробництв, і у нас по Україні, напевно, що буде тільки Харків, Одеса дуже мало шиє, і Хмельницький, два таких лідера індустрії все ж таки. І в нас, я рахую, має бути такий центр, в якому має бути і аналітичний, і дизайнерський, технологічний, інноваційний, щоб допомагати людям з вирішенням їх проблем, наприклад, з тією ж експортною ситуацію, про яку казала Наталія, пані Наталія, або, наприклад, дизайн-центр, який має бути теж, наприклад, будемо влаштовувати на робочі місця тих же дизайнерів, які випускаються з нашого технологічного університету, чи формувати якісь заявки, скільки нам потрібно, яка потреба є в тих дизайнерах, технологічний відділ стосовно обладнання, яке потрібно людям обладнання. Взагалі б могли б, наприклад, подавати якісь списки підприємців, яким потрібно таке обладнання, роз'яснювально проводити роботу по цим всім напрямкам. Тобто, на даному... Зараз затримка за приміщенням, так? А як так. Тільки буде приміщення, справа піде швидше? Основна в цьому проблема в приміщенні? Взагалі-то, да. Взагалі-то планувалося тільки від влади мало бути надано приміщення, а ми мали робити самі взагалі-то ці всі речі і обговорити подальшу співпрацю стосовно фінансування. Ну, взагалі, ми планували самі зробити, але ж таки хотілося б якось якісь певні кроки стосовно цього центру почути від нашої влади. Тобто, на даному етапі ми знаходимося в перемовинах з ними, але ж таки, хотілося б трошки якось би його пришвидшити. Трошечки пізніше у нас буде коментар пані Оксани Новодон, начальника управління економіки. Вона якраз розкаже про проекти, в яких вона пропонує брати участь легальним швейникам. А поки, пане Віталію, до вас питання. От яка роль управління праці і соцзахисту у переході сірих чи чорних швейників у білі? Ну, як я вже повідомляв, протягом останніх 2 років рішенням виконкому була створена робоча група, проводилась, до складу якої входить управління торгівлі, податкова інспекція, управління держпраці. Управління праці проводилася активна інформаційна роз'яснена робота. У зв'язку з змінами в законодавстві управління праці вже наділене повноваженням проводити інспектування, як виїзні, так і невиїзні, з попередженням роботодавця, без попередження, якщо це у нас є факт про те, що використовується праця неоформних працівників. Повноваження змінилися, але тим не менше, навіть завдяки тому, що проводилася роз'яснена робота, тільки за перше півріччя, от то, що говорив Олександр Сергійович,
кількість роботодавців швейної галузі збільшилась на 21. Ну, не знаю, чи багато, але, як на мене, і кількість працівників на 413. Це лише за 7 місяців 413 працівників, як ви кажете, легалізовано, да? Перейшли в білу площину. Фонд заробітної плати по цій галузі збільшився на 2 мільйони гривень. Був 10, став 12. Ну, що хочеться зазначити, заробітна плата в цій галузі залишається не такою, як би того хотілося. Середня зарплата по місту близько 7 тисяч, в швейній галузі 4 тисячі гривень. А при тому в оголошеннях хмельницькі швейники, швейні підприємства пропонують 15-20 тисяч гривень зарплати. Неодноразово здійснювали заходи, виїжджали на швейні цехи о 7-й ранку. Зазвичай же швейні цехи в нас як? За високими парканами, кодові замки. То управління праці ми вдавали до такого заходу о 7-й ранку на прохідні, спілкувалися з працівниками, пам'ятки їм вручали. І в той же час, ну, ми про це знали, здогадувалися, ну, що і підтвердили швачки, наприклад, які шукали роботу. Досить часто лунали такі заяви, що якщо заробітна плата буде менше 2 тисяч гривень в тиждень, то я на роботу не піду. Тобто, щоб приблизно уявляли, що ці цифри дійсно відповідають реаліям. Пане Валентине, скажіть, а може легальний роботодавець, от ви, наприклад, можете дозволити собі сплачувати зарплату в такому розмірі, там, 15-20 тисяч гривень на місяць? Ну, спочатку треба розуміти, що 15-20 тисяч гривень на місяць, ну, получають швачки в Польщі. Почнемо з того, що в нас дуже великий відток людей йде в Польщу. Дуже багато людей поїхало на заробіток. В відсоткових ставках я би дав, напевно, 20%. Це точно виїхало. Кожний цех має людей, які повиїжджали в Польщу на заробітки. 15-20 тисяч, якщо вони будуть тут получати, ніхто нікуди не поїде, розумієте? Тобто, взагалі, і в нас швачки як привикли працювати? Що вони працюють у нас там 6 годин, в Польщі вони працюють 12 годин і більше заробляють. Ну, на сьогоднішній день треба розуміти, що швачки – це жінки. Вони не працюють так, як чоловіки. І є в них якісь, можливо, хтось і платить там такі зарплати, але ж таки я би був не настільки. Не такі цифри. Тобто легальний менш, роботодавець набагато. Не може платити таку зарплату, так вже? Ну і знову ж таки, можна? Прошу. Останнім часом, скажімо так, вже все більше зустрічаємо, ну, з роботодавцем зустрічається така думка, що да, проблема є, працівники від'їжджають, але вони визнають, що працівника можна тільки втримати гарною офіційною заробітною платою, пристойною. Якщо людина є соціально захищена, то вона буде дорожити тим робочим місцем і не буде собі шукати чогось іншого. Тобто вже роботодавці, скажімо так, з кожним днем доходять тієї думки, що нікуди не дінеться, але потрібно легалізовувати заробітну плату, бо так працівників дійсно не втримаєш. Ви погоджуєтеся, Валентине? Дивіться, яка ситуація. Ну, я на сьогоднішній день рахую, наприклад, в мене моя особиста думка з приводу оформлення людей. Тобто я взагалі рахую так, підприємець має дати заробітну плату людині, і взагалі налогова інспекція має вираховувати з цієї людини сама самостійно ці кошти. У нас на сьогоднішній день вираховують з підприємців, вони дусять їх. Кажуть, що ви маєте платити. По-перше, треба проводити роз'яснювальну роботу, чи хоче сама та людина платити ці податки. Вона не хоче на сьогоднішній день платити ці податки. Вона не вірить в пенсійну систему. І це є деякі такі питання. Получається, що на плечі підприємців звалили цю ношу і сказали, хлопці, розбирайтеся з цим самі. Ну, це невірно. Це в корінь невірно. І тому треба трошки якось якби казати. Якщо у нас було, наприклад, раніше повністю отрасль в тіні, так, і ви хочете прямо сьогодні зробити її повністю білу, ну, маємо розуміти, що воно не може бути сразу раз, були чорні, стали білі. Якісь мають бути якісь такі перехідні процеси, називаємо можна сірі, скажімо. Так, будь ласка, пане. Ну, от хочу навести приклад, що логіка в ваших словах дійсно є, але в той же час було в минулому, да, позаминулому році зменшено єдиний соціальний внесок. 37%, ну, в середньому було, стало 22%. Ну, от пішли на зустріч, ніби роботодавці просили, що зменшити податкове навантаження. Ну, динаміки, на суттєву динаміку це не вплинуло абсолютно. Так що, ну, не знаю. Тут дивіться, спільне питання. Таке питання, ну, виходить, ну, ми взагалі то всі відталкуємося від тих коштів, які люди отримують. На сьогоднішній день наш Хмельницький швейні підприємства взагалі в більшості працюють на наш хмельницький ринок. І хмельницька торгівля, вона з кожним годом падає суттєво.
суттєво падає, менше замовлень, менше стає в нас грошей, і речі стають дешевше, а газ, світло дорожче. Ну, є питання. Дуже тяжко нашим підприємцям зараз виживати в таких умовах. І якби треба якесь розуміння того, що, в принципі, якийсь має бути все ж таки компроміс. Дуже багато підприємств, які працюють в швейній галузі, вони рахують, що ті податки, які на сьогоднішній день існують, вони завеликі. Тобто, і, наприклад, ті відсоткові ставки, вважають вони їх дуже високими. І рахують, що треба їх як мінімум вдвічі зменшувати. І це дуже велика кількість таких підприємств, майже кожний так роблять. Ну, рахує, але взагалі нічого не можуть зробити. У нас сьогодні немає людини, яка за податкову систему відповідає, але я обіцяла коментар Оксани Новодонце, начальник управління економіки міської ради. Вона назвала, в яких проектах чекають легальних швейників. Давайте послухаємо. По проектах, які ми пропонуємо для легальних виробників галузі швейної промисловості, один з таких – це індустріальний парк. Вже виділено 52 гектари землі, ми плануємо розширити до 90 гектарів. На цій території ми плануємо забезпечити всю інфраструктуру для створення нових виробництв, в тому числі легкої промисловості. Одним з напрямків ми виділили саме швейне виробництво, текстильне виробництво. Також одним з проектів є відшкодування відсоткових ставок за кредитами, залученими на інвестиційні проекти. Одним з пріоритетних напрямків якраз і виділено швейне виробництво, і ми плануємо, що за цими кредитами будуть звертатися також представники легальних виробників швейних і текстильних виробництв. Плюс є такі проекти, як «Купуй Хмельницький», який передбачає маркування наших виробників в магазинах, маркування торгових точок місцевих виробників, а також представлення цих виробників на виставках за кордоном в Україні. Пане Валентине, як ви вважаєте, наскільки близькою є перспектива участі у цих проєктах і тих, хто нині в легальному бізнесі, і тих, кого зараз називають ще чорним і сірим бізнесом? Ну, взагалі, досить цікава тема, те, що робить наша сьогодні влада. Індустріальний парк дуже цікава має бути взагалі ця така структура. Ну, на сьогоднішній день до нас якби трошки не сказали, як воно, що воно має бути, але ж таки, я думаю, що десь скажуть, розкажуть. Нам пропонували там долучитися, наші ліги роботодавців взагалі легкої промисловості до цього парку. Ми розглядаємо таку можливість, кажуть, досить буде цікаво взагалі, досить цікавий парк буде. Чи ну, легалізація, чи воно... Але наскільки близькою є ця перспектива, як ви вважаєте, і індустріального парку, і виставок, і так далі, всього переліченого пані Оксаною? Стосовно виставок, була розмова стосовно виставок з пані Новодон. І ми запропонували, дуже досить цікаво було би для наших виробників, якби, наприклад, вони виставлялися на виставках, там це на Україні, чи там в Києві, і мали відшкодування від нашої влади по тим затратам, які вони мають, несуть на виставках. От це досить дуже дорогі кошти, але ж вони таки дають результати. І якби люди наші більше долучалися до цих виставок, вони ну, мали би більше замовлень. Кошти під це закладені? Ви цікавилися в департаменті? На цей рік не закладені кошти на компенсації на виставки. Зрозуміло. Залишається ще дуже мало часу. То маю таку інформацію, що близько 30 мільйонів гривень сплатили швейники до бюджету Хмельницького в цьому році. Це інформація від управління Державної фіскальної служби. Приблизно стільки ж сплатили виробники хлібобуличних виробів, торгівля удвічі більше. Пане Валентине, чи не прикидали, скільки може додатись до бюджету міста, якщо вся швейна галузь запрацює по-білому? Не маю даних таких, це таке, ну, трошки не до мене питання. Ну, думаю, може підраховували, чи може подвоїтись, чи може потроїтись. Ну, будемо відверті, навряд чи вони, чи ми офіційно знаємо, скільки цехів, ну, да? Так, вони за парканами, ага. Тільки офіційно 275, неофіційно ми здогадуємося, знаємо, де вони, але знову ж таки, точно кількість і скільки людей. Працюємо над цим, принаймні. Угу. Ну, фактично, добігає завершення час нашого ефіру. Я дякую вам, що завітали. Шановні глядачі, сьогодні з нашими гостями ми говорили у темі дня про те, про швейну галузь і як вона поволі чи не поволі виходить із тіні. Всім дякую за увагу. Чекатиму вас завтра у цій же порі, але вже з новою темою. На все добре.